Дорогі друзі, я хочу ще раз вам представити нашого міжнародного президента. Містер Тім Бойд 1953 року народження обіймає посаду міжнародного президента Теософського товариства АДІАР з квітня 2014 року. Він народився в Нью-Йорку і прожив там 17 років, поки не поїхав до університету Брауна в Провіденсі, штат Род-Айленд. Звідти він перевівся до Чикаського університету, де отримав ступінь бакалавра мистецтва в зв'язках з громадськістю. Закінчив університет з відзнакою. Він приєднався до Теософського товариства в Америці в 1974 році. Разом з Білом Лоуренсом, членом Теософського товариства і своїм наставником, та іншими друзями заснував Теософську духовну спільноту в центрі Чикаго. Група проводила заняття з прадавньої мудрості, медитації та зцілення. Вони працювали з групами ризику та знедоленою молоддю, перетворювали вільні земельні ділянки на відзначені нагородами органічні продовольчі сади та розміщували вулики на дахах місцевих будівель. Група створила свій бізнес Royal Associates, який спочатку зосереджувався на рекультивації та реконструкції занепалих житлових будинків у своєму районі, створюючи житло для сімей із низьким і середнім доходом. Їхня робота допомогла стабілізувати місцевість завдяки навчанню та працевлаштуванню місцевої молоді та створенню доступних будинків для жителів району. У 1988 році Тім став національним лектором Теософського товариства в Америці. З 1996 по 2000 рік працював у хоспісних службах як волонтер в команді лікарів, соціальних працівників та медсестер. У 2007 році він став президентом Теософського ордену служіння Сполучених Штатів Америки. А в 2011 році був обраний президентом Теософського товариства в Америці. Участь Тіма у Теософському ордені служіння та дитячому будинку Чушу в Тібеті призвела до аудієнції з Далай-ламою, в результаті якої Теософське товариство в Америці спонсорував його візит до Чикаго у липні 2011 року. Дводенний захід, на якому були присутні 10 тисяч людей. Подія зібрала $400 000. Усі вони були передані на освітні проекти, що допомагають тибетським громадянам у всьому світі. У 2014 році Тіма було переобрано президентом Теософського товариства в Америці, а також обрано президентом Теософського товариства АДІАР. Зараз він проводить свій час між штаб-квартирою Теософського товариства АДІАР у Ченнаї, Індія, та своєю домівкою у Чикаго, штат Іллінойс, Сполучені Штати Америки, де він живе зі своєю дружиною Лілі та донькою Анжелікою. Отже, ми зараз будемо слухати виступ Тіма Бойда на тему «Від темряви до світла». І хочу запропонувати всім після цієї доповіді буде можливість задати декілька запитань, не більше 3, нашому гостю, якщо у когось виникне таке бажання. Отже, я передаю слово нашому гостю Тіму Бойду. Dear Тім Бойд,
You may start your talk, please. We are happy that you are with us. Well, thank you very much, Svetlana. I'm very happy to be here with you again. Many of you I've had the opportunity to meet over the years in Adyar and some also at one occasion in Paris. Я вітаю всіх вас і дуже радий бути з вами сьогодні на цьому заході. І я багатьох з вас вже зустрічав в Ад'ярі, а деяких з вас я зустрічав в Парижі також. I had hoped that this might be the year when again we would be able to meet in Adyar. This year, for the first time in 3 years, we're having our convention in person, but obviously circumstances do not permit for attendance of our good members from Ukraine. І я сподівався, що в цьому році ми вперше за 3 роки нарешті зустрінемось персонально в Ад'ярі, але певні обставини не дозволяють нашим добрим друзям зустрітися лицем до лиця персонально в Ад'ярі. Part of the reason I'm very happy to be with you is to have an opportunity for us to focus our minds on some things that are lasting, some things that are of eternal value. Focus our minds together. І я частково радий, тому що ми маємо цю можливість сфокусувати наші думки на чомусь довготривалому, на чомусь вічному, на наших цінностях. Although we will be talking about things that are of a deep and lasting nature, the ageless wisdom, it is impossible to ignore the conditions through which we live at this moment. Хоча ми будемо зосереджуватись на питаннях довготривалих, які мають вічну природу, які мають вічну мудрість, але я не можу не звернути увагу на ті умови, в яких ми сьогодні зустрічаємось. In some ways, I feel as if I am lacking in my ability to address the conditions in Ukraine at the moment. I have never lived through a war. І з одного боку, у мене, я так відчуваю, що мені не достає чогось, щоб зрозуміти ті умови, які зараз в Україні. Я ніколи в житті не жив під час війни. And the changes that it necessarily brings in the habits of our thinking and in our day-to-day habits are things that would be only a subject of my imagination. І ті зміни, які ця ситуація привносить в наші думки, в наші звички, повсякденні звички, вони в мене знаходяться тільки в моїй уяві. For many people, they feel as if Buddhism has a rather negative view of life because the first noble truth is called the truth of suffering, the universality of suffering. І для багатьох людей здається,
що буддизм привносить певні негативні поняття, наприклад, такі як істина страждань, універсальність страждань. One of the things that becomes clear as we become more deeply involved in the ageless wisdom is that we as a humanity are still developing. As yet we are undeveloped. Some might even say we are childish in our degree of unfoldment. І становиться ясним, говорячи про вічну мудрість, коли ми говоримо про те, що людство розвивається, з іншого боку, ми бачимо, або можуть сказати, що ми маємо певні дитячі якості, схожі на дітей, коли ми розвиваємось, коли людство розвивається. But even though we find that we are, as human beings, are very creative in the ways we find to create suffering, in the midst of suffering, there are still certain universal things that continue and that go on. Ми, як людство, достатньо креативні в створенні страждань. І we are creative in suffering. Could you please repeat, Tim? We are very good at making each other suffer. Так, ми досягаємо дуже хороших успіхів, заставляючи страждати один одного. Thank you. Yeah. But still, even in the midst of these things, we still connect with each other. Normal things go on. We still eat. We still listen to music. Gravity operates. Seasons change. All of these things are always with us, regardless. І хоча ми знаходимося в середині цих страждань, ми залишаємось об'єднаними. Ми робимо певні речі, ми їмо, ми слухаємо музику, сила гравітації існує, і сезони змінюються. But during our time together today, I would like for us to turn our minds to the ageless wisdom and to deeper universals for us to think about. І сьогодні, коли ми проводимо час разом, я би хотів, щоб ми всі звернули увагу на вічну мудрість, на більш глибокі універсальності. J. Krishnamurti, as a young man, as a boy, in the book At the Feet of the Master, made a very important and broad statement. Кришнамурті, будучи дуже молодим, будучи хлопчиком, в своїй книзі у ніг вчителя зробив дуже глибоке і широке ствердження. He said that in all of the world there are only two kinds of people. Він сказав, що у всьому світі є тільки два типи людей. Those who know and those who do not know. Ті, хто знають, і ті, хто не знають. And the specific knowledge he was talking about was the knowledge that
consciousness, we have the capacity to unfold our consciousness, to evolve. Він мав на увазі специфічні знання, тобто свідомість. У нас є здібності розвиватись, еволюціонувати. And most importantly, that it is something for which we can take responsibility and something that is really in our hands. І найбільш важливе – це те, що за це ми можемо взяти відповідальність. Це те, що знаходиться в наших руках. One of my favorite moments during the year in the Theosophical Society is when our convention ends and I have the opportunity to speak to and welcome new members of the Theosophical Society. Одні із моїх найулюбленіших моментів – це коли наша конвенція закінчується, і я можу привітати нових членів Теософського товариства. Over the years, I have had the opportunity to give the diploma to little children that I saw when they were very young, who now of their own free will join the society. Also with older people who are just now discovering the ageless wisdom. І протягом років я мав можливість вручати дипломи зовсім маленьким дітям, які, коли вони ставали дорослими, вони ставали членами співтовариства, і також літнім людям, які тільки відкривають для себе вічну мудрість. What makes it such an enjoyable time for me is that I have the opportunity to sit with people for whom this ageless wisdom is fresh. It's in many ways new, but there's a fresh and an openness with the people with whom I find myself speaking on these occasions. І для мене особливо приємний час, коли я проводжу час, сідаю з цими людьми, спілкуюся, коли вічна мудрість для них є чимось дуже свіжим, дуже новим. І я з задоволенням спостерігаю за їхньою відкритістю, за цією новизною, яку я бачу в них. And this moment of openness and freshness is a special moment because very often we lose it as time goes on and need to be reminded of a time when all of this, there was so much presence and potential. І з роками ми маємо тенденцію втрачати цю відкритість і цю свіжість. І нам потрібно нагадувати про це, і щоб вона була, це було присутнє в нашому житті. So in our time today, I would like to just touch on some of these fundamental ideas that have been so valuable throughout through all of those who have made contact with this ageless wisdom tradition. I would like for us to refresh that together. І під час сьогоднішньої зустрічі я би хотів освіжити ці знання, ці фундаментальні ідеї, які дуже важливі і цінні для нас. І коли ми говоримо про вічну мудрість, тобто освіжити ці
знання. We are all members of the Theosophical Society here, and the Theosophical Society has a stated mission to serve humanity. Ми всі члени Теософського товариства, тут, які присутні тут. І у нас є певна місія, яка описана, і ця місія – це служити людству. So, two ideas that I would like for us to go into. In the little book by Mabel Collins, The Idol of the White Lotus, at the very end, there is a statement of this thing we have called the three truths. Three truths. Спочатку я б хотів поділитися двома ідеями. В книзі Мейбл Колінс наприкінці книги вона описує три істини. And these are profound ideas that also connect us more deeply to a deeper power, a deeper wisdom. So it's good for us from time to time to call these things back to our minds. І в цій книзі вона описує дуже глибокі ідеї, які допомагають нам встановлювати зв'язок з більш глибокою енергією, силою і більш глибокою мудрістю. Це важливо нам нагадувати час від часу. The first of those truths states that the soul of man is immortal. It's undying. Перша істина, яка описана, звучить наступним чином. Душа людини вічна. Вона не вмирає. And its future is a thing whose growth and splendor has no limit whatsoever. І її майбутнє – це її зростання і краса. Okay. And when we find ourselves attracted to any spiritual path, really it's the attraction of the soul that draws us. І коли ми стаємо на будь-який духовний шлях, насправді це поклик нашої душі стати на цей шлях. In our study, in our meditation, in our service to others, it is a connection with this deeper source that is involved in every aspect. We quiet ourselves and we find ourselves in the presence of that which is always waiting to make itself known. І під час наших навчань, під час медитації, під час служіння іншим людям, ми зв'язуємось з цим більш глибоким джерелом, і яке заспокоює нас, і ми опиняємось в присутності цього глибинного джерела. So whether it's in times of calm or in times of crisis and turmoil, we find ourselves trying to deepen our link with this resource, this strength, this power, this wisdom that is connected with the soul. І будь-які часи ми можемо говорити про часи миру, або про часи кризиса, або якісь хоч дуже
важких випробувань, ми завжди поглиблюємо наш зв'язок з цим ресурсом, з цією енергією, міцю і з цією мудрістю. І наша душа завжди поглиблює цей зв'язок. The second of these three truths states that the spirit which gives life lives within us and without, outside of us. І друга істина, яка описана в цій книзі, це дух, який дає життя. Він живе як всередині нас, так і ззовні нас. It goes on to say that that spirit is undying and is eternally a source of good that can't be heard, can't be smelled, can't be seen. І також продовжує цитату, цей дух невмиручий, він вічне джерело добра, хоча він не може бути почутий, ми не можемо його побачити і відчути на запах. But even though it cannot be perceived by any of the senses, he goes on to say that it can be perceived, it can be known by the person who desires to know it. І навіть якщо ми не можемо відчути це жодним з наших відчуттів людських, але ми можемо пізнати його, якщо у нас є таке бажання. So the spirit underlies everything, is eternally present, but is invisible to those who don't desire to see and to know it. Цей дух, він існує у всьому, він основа всього, але він буде невидимим для тих, хто не бажає пізнати його. Whenever we find ourselves looking at the lives of the great mystics who have been in the world, they live like all of us. They eat, they breathe, they have children, they do everything that we do, but there's something about them that is different. Кожного разу, коли ми вивчаємо життя великих містиків, ми бачимо, що вони жили як ми, як звичайні люди. Вони їли, вони дихали, вони народжували дітей, але все одно вони було щось, що відрізняло їх від нас. And the difference when you hear the words that they say, the difference is that they feel such a deep longing to connect, to no longer be separated from spirit. І ця різниця, яку ми бачимо, що у містиків було глибоке тоска по цьому зв'язку. Вони більш не хотіли бути роз'єднаними, не мати зв'язку з цим духом. And this longing for a connection with reality or with the divine colors their entire lives to the point that they, when they are separated, they feel as if it is
it's the worst moments for them to be separated from the divine. And so their lives are geared toward union, connection. І коли вони відчували цю тоску по божественному, вони намагалися зробити все, щоб об'єднатись, щоб встановити зв'язок з цим духом, з цим божественним. І вони хотіли єдності і зв'язку з божественним. So this is the idea that is expressed in this second truth, that even though spirit is omnipresent, invisible, as we desire to know, we can know. І ця друга істина говорить нам про це, що хоча дух є присутнім скрізь, і він, ми не можемо його побачити, і якщо у нас є бажання, ми зможемо це зробити, ми можемо пізнати його. And the third of these three truths speaks in many ways to what do we do, how it is that we behave based on this understanding of the soul and of spirit. І третя істина, вона говорить нам про те, що ми маємо робити, як ми маємо поводитись, щоб зрозуміти душу і дух. So the third truth goes on to say that each of us, each man is his own absolute lawgiver. It's a strong statement. І як ми це зрозуміємо? Це, тобто, кожна людина є абсолютним видавцем особистих законів. That we are the ones who create glory or gloom for ourselves. We are the creators of our own reward, our own happiness. Тобто ми створюємо свою славу, свій смуток, ми створюємо собі свої нагороди і наше щастя. So this one talks about how we behave based on understanding that in this, that there is such a thing as cause and effect. І інакше кажучи, тобто тут написано, як ми поводимось, базуючись на нашому розумінні причини і наслідків. So these three laws are said, three truths. They say to feed our minds with these, to think on them, because it can really do something to shape the way that we view the world and shape the way that we behave in the world. The world is populated by souls. І ці три закони, або три істини дають їжу нашому розуму, дають нам розуміння, як ми поводимось, тому що цей світ, в цьому світі живуть душі. It is populated by souls and supported by spirit.
цей світ населений душами, які підтримуються духами. And the role for us is to try to understand that and try to have some realization of that, because then that conditions our behaviors. And in good times and in bad times, we find ourselves responding rather than reacting to situations. І наша роль заключається в тому, щоб ми зрозуміли це і щоб ми це реалізували. І під час хороших часів або під час поганих часів важливо відповідати певним чином, а не реагувати. One of the other great contributions to our thought from the ageless wisdom tradition is the idea that everything comes and everything goes. We live in a universe of cycles. І ще одна контриб'юція нашої вічної мудрості – це та ідея, яка нам каже, що все приходить і все уходить. Ми живемо у всесвіті циклів. A number of years ago, I was traveling in Tibet, in the Himalaya mountains. And it was quite remarkable because sometimes when you would stop at the roadside in the high mountains, you would see the strangest things. І роки тому я подорожував в Тибеті, в Гімалаях, і інколи я зупинявся біля високої гори, і можна було побачити найдивніші речі. I can remember stopping at the roadside at maybe 4,000 meters high, and there in the stone was a seashell, a sea creature, pressed into the stone of the highest mountains in the world. І я пам'ятаю одного разу, я зупинився там десь на висоті біля 4000 метрів, і я побачив такі каміння, і там був такий відбиток якогось морського створіння. Воно було там вкарбовано в цій камінець. Because what is now the highest mountain range in the world was in a distant past the floor of the sea that covered that land at the time. Тому що я стояв на одній із найвищих вершин світу, і можна було побачити, що дуже в стародавні часи, дуже давно, ця частинка землі була дном моря. Everything changes. Everything comes, everything crests, everything falls. One of the beauties of becoming older is that we are able to witness this process in the course of one life. How we grow strong, how we grow tall, how we grow in wisdom, and how we gradually decline in physical stature. Ми бачимо, що все змінюється, все приходить і уходить. І красота мого віку в тім, що я стаю свідком всього цього процесу.
як ми спочатку зростаємо, розвиваємось, становимось вище, становимось мудріші, і з часом ми стаємо фізично все більш слабкими. І це все відбувається під час одного життєвого циклу. So it brings to mind just the importance of this moment we are living in now and the quality of the consciousness we bring to this moment. І це нам каже про важливість жити зараз і якості свідомості нашої, які ми маємо в цей момент. There is in India, and it's something that we're all familiar with, there is a mantra. The name of the mantra is the Pavana mantra, but we're familiar with it in its English statement. Є в Індії певна мантра, і ми всі знайомі з цією мантрою. Вона називається Павана мантра, і вона є в англійському перекладі. And again, we find it at the opening of at the feet of the master. І ми цю мантру читаємо на початку книги у ніг вчителя. And it says, lead me from the unreal to the real. І вона звучить наступним чином. Проведи мене від нереального до реального. Lead me from darkness to light. Проведи мене від темряви до світла. Lead me from death to everlasting life. Проведи мене від смерті до вічного життя. So it's three very simple but very powerful lines, statements. Це три дуже простих, але дуже міцних ствердження. Lead me from what is unreal to what is real is the first thing. Everything that we talk about, we regard as the real world. All of our troubles, all of our sufferings, we regard as real. Тобто, перше, проведи мене від нереального до реального. Тобто, про все, що ми говоримо тут, про наші проблеми, про наші страждання, ми вважаємо їх за реальні. And they are. They are the experience that we are facing in this moment. І вони таковими є, насправді, тому що це є досвід, який ми переживаємо в даний момент. And how we meet these experiences, of course, determines how and who we will be as we move forward. І як ми зможемо справитися з цим досвідом, буде залежати, куди ми потрапимо, коли ми будемо йти далі. But there is the idea that there is a deeper reality that we can connect ourselves with and that can affect the way we move in this world, can touch the circumstances that we find ourselves in. Але є більш глибока реальність, з якою ми встановлюємо зв'язок, і яка може вплинути на нас, і яка може додати певний вплив на ті обставини, в яких ми знаходимося. In the three truths, our attention is pointed toward the soul and toward spirit as that underlying reality that we can connect with.
в трьох істинах ми знаходимо поняття душі та духа, які знаходяться скрізь і з якими можемо встановити зв'язок. And we find that the deeper we are able to make that connection, the more it informs our habits, our behaviors, and the way we relate to one another. Could you please repeat this last sentence, Tim? Yeah. A bit lost. That's fine. That the more deeply we connect with this invisible reality, it has an effect in the visible world of our behaviors and actions. І чим глибший зв'язок ми можемо встановити з цією невидимою реальністю, тим більший результат, ефект воно має на наші звички, на нашу поведінку. Before this meeting where I'm speaking to you now, you were talking about self-transformation. Self-transformation is based on this connection with this deeper reality of our own being. До нашої з вами зустрічі у вас була розмова про самоперетворення. І це самоперетворення базується на цій на цьому глибокому зв'язку. In this mantra, it's a request, really. Lead me is what is being requested. But who is asking who? Who is to lead us from the unreal to the real? І в цій мантрі це прохання. Проведи мене від нереального до реального. До кого ми звертаємось? Хто має нас провести? So this is the question we must ask ourselves and we must answer for ourselves. Ці запитання ми маємо задати собі і ми маємо дати відповідь собі. In our undeveloped state, we look for leadership from outside, from the churches, from the state governments, from various places, is where we look to be led. В нашому недорозвинутому стані ми звертаємось за допомогою до урядів, до церкви з проханнями, щоб вони нас вели кудись. And all of those have their proper place, but H.P. Blavatsky made the statement that in her life, in her spiritual life, there were two voices that she would always obey. Only two. Це дійсно може мати місце в житті, але Олена Петрівна Блаватська в своєму духовному житті згадувала завжди про два голоси, за якими вона завжди слідувала. Тільки тут два. No. And for HPB, those two voices were the voice of her master and the voice of her own higher inner self. І цими двома голосами для HPB були голос її вчителя і голос її вищого внутрішнього я. So when we ask, lead me from the unreal to the real, from darkness to light, we turn and we're not looking to a person. We're looking to something more present that we have access to always. І коли ми звертаємось з проханням проведи мене від нереального до реального, від темряви до
світла ми не звертаємось до людини, ми звертаємось до чогось, що є більш присутнім. So lead me from darkness to light. We tend to function in a darkened world where what we might describe as a light is hidden by our own thoughts, by our own tumultuous emotions. Коли ми звертаємось з проханням «проведи мене від темряви до світла», ми маємо на увазі, що ми функціонуємо в затемненому світі. Тобто світло затемнено нашими певними думками. So for anyone, we know that with any day that we live through, there is a night and there is a day, and we can wait for the daylight to come, but in this ageless wisdom, we engage in the practice of illuminating our own minds through our own efforts. І коли ми живемо наше життя, ми знаємо, що за днем приходить ніч, і потім знов приходить світло дня. Але коли ми звертаємось до вічної мудрості, ми знаходимо там, що наш розум освітлюється за допомогою наших зусиль. One of the difficult things for us to come to grips, for us to realize, is that the world that we live in is dual. Many of the things that we speak about in the spiritual, related to spirituality, speak about oneness, unity. This is the idea of the spirit that gives life. В нашому світі, дуальному світі, коли ми розмовляємо про духовність, є такі поняття, як єдність. Єдність – це ідея, яка дає життя. So, all of us find ourselves attracted to the ageless wisdom tradition for different reasons, but mostly I do believe it's because with each one of us, we have had some experience of what it means to be at peace, of what it means to be quiet, to be still. And in that stillness, we have felt some greater possibility open inside of us. Ми всі, нас всіх приваблює вічна мудрість. І ми маємо різні причини, чому вона нас приваблює. Але ми всі у зв'язку з цим мали певний досвід. Досвід буття у мирі з собою, досвід тиші, досвід нерухомості, під час яких нам відкривались більше можливості. And for many people, they feel this as really the most important experience in their lives, the direction that they must go in. І для більшість з нас це сприймає
як найбільш важливий досвід, як напрямок, яким ми йдемо. And so then the issue becomes, how is it if we value something, we care for it, we must nurture it. How do we do that? І наступне запитання, якщо ми цінуємо щось, ми піклуємось про це. І як ми це робимо? So part of what we've been talking about today is the way in which we can value, care for, and protect our own minds. І частина запитання, які ми сьогодні піднімали, це як ми можемо цінити, піклуватись і захищати свій розум. So we think on these things. We think on what it means to what the meaning is of the soul within us is immortal. What it means that spirit dwells inside of us and also outside of us. What these things mean. What it means for us to be responsible for the cultivation of our happiness, the happiness of others, the safety and peace in the world. І ми розмишляли про те, що це означає, яке значення має душа, що це означає вічна душа, що це означає дух, який є всередині та зовні нас. Що це означає бути відповідальним, культивувати щастя, мир та безпеку в цьому світі. And as with anything that we value, we have to give it its time. So every opportunity, every day, we cultivate a practice of turning our attention toward these deeper truths, of quieting ourselves every day, so that the experience of quiet, the experience of peace, the experience of presence with the soul becomes something that is normal to us. І як будь-що, з будь-чим, що ми цінуємо, воно потребує часу, воно потребує нашої уваги. Ми користаємось кожною можливістю, ми культивуємо більш глибоким чином. Ми культивуємо мир, тишу, присутність з душою. Everything in this world comes and it goes. It all passes eventually. Все в цьому світі приходить і уходить. Все з часом проходить. The important thing is, at this moment, how it is that we respond determines who and what we will be when this moment passes. Важлива річ – це як ми на щось реагуємо. І could you please repeat, Tim, the last statement? Who we are after this moment is determined by what we think and what we do now. Ким ми є, це определяється, що ми робимо і про що ми думаємо в цей момент.
So I encourage you, think on some of these things. And when we get together again next year, we will have different subjects to talk about. Я хочу, щоб ви подумали про це. І коли ми зустрінемось наступного року разом, у нас будуть інші теми для обговорення. So thank you. Дякую за увагу.